збив на переході жінку і втік з місця наїзду. Момент ДТП у Харкові зафіксувала камера автомобіля, який зупинився на сусідній смузі. На відео видно, як літня жінка перетинає дорогу через неврегульований пішохідний перехід. Тим часом по вулиці на шаленій швидкості мчить легковик, збиває жінку пішохода з ніг і, навіть не зупинившись, летить далі. 81-річну пенсіонерку шпиталізували з переломом гомілки та забоями. Винуватця аварії досі розшукує поліція.